система протиракетної оборони президента Януковича. Вже не опановує. А для чого? Для Віктора Федоровича. Януковича? Які підрозділи радіотехнічних військ і де саме розгорнуто довкола Межигір'я? Покиньте це територію військової частини. Хлопці, вийдіть отсюди, тому що... Чому військові збудували систему ПРО особисто для Верховного Головнокомандувача? Об'єкти, які потребують відповідного захисту. Замовні кулі для Кирила Костенка у курортному Симеїзі. І тут роздалося такі, знаєте, от, ну, хлопки такі. Так, бах. Коли нарешті закриють сезон полювання на мерів південного берегу Криму? Много конфліктних ситуацій. Як земельні конфлікти зведуть у могилу? Перед Новим роком Симеїзька селищна рада роздала 70 відів ділянки землі. Знак поклику у понеділок о 21:00 на ТВ-Ай.